Тим часом цікава інформація, що десятки російських дипломатів у Північній Європі можуть бути шпигунами під прикриттям, повідомляють медіа. Ну, звісно, не нова. Ми знаємо, як зараз і активно останнім часом працює європейська дипломатія і інша західна, американська, щодо видворення російських дипломатів, а точніше, дійсно, таких шпигунів, які роками на себе примірювали цей образ, роками вивідували інформацію. Та кажуть, що насправді експерти подейкують, що не лише серед дипломатів, і вчителі, і лікарі, а більш ніж розгалужена ця шпіонська система від Російської Федерації, але зараз намагається світ з нею боротися, і до побід, яких нет. У головному управлінні розвідки порадили росіянам не йти на парад 9 травня і взагалі триматися подалі від військової техніки ці дні і не лише. Це стосується і інших днів року, зауважив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Ну, я нагадаю, що вони там і не будуть наближатися, бо не буде тих парадів уже в половину регіонів, фактично, Росія. А там, де й буде, то прийдуть вони або без авіаційної авіації, як то буде в Санкт-Петербурзі і Москві, або ж просто не прийдуть вже і в Курську, і в Білгороді вони скасовані, і в Рязані. Так багато де крокує просто цей парад скасувань, крокує Росію. В самій Москві на два тижні безпрецедентно закрили Червоною площею. Та з 27 квітня по 10 травня, тому що безпілотники літають, постійно якісь безпілотнички прилітають. А багато хто з українців хоче 20 мільйонів гривень за те, щоб патріотичний безпілотник пролетів на Красну площі. Тому вони вперше за багато років, ми вже про це говорили з експертами, що все, що не робить зараз Російська Федерація, це все демонстрування поразки, демонстрування невдачі. Тому що вони і не можуть не провести цей парад, але проводять в тих умовах, які диктують Збройні Сили України. Тому на два тижні закривають Красну площу, тому вже другий рік поспіль не буде їхнього авіашоу в жодному місту цієї великої поки що країни. І відповідно в те, що ти згадуєш, що прифронтові області на кордоні з Україною повністю повідмовлялися від будь-яких цих дійств. І нагадаю, в тимчасово окупованому Криму також нічого на 9 мая не буде.